Що ви просите зараз, будь ласка? Значить, ну це вже, щоб ми не йшли до главку, я передаю заступнику пана Терещука, генерал-майора міліції, він йому передасть, відповідно, зареєструє належним чином цей лист. Наше звернення про те, що ми не дозволимо ні в якому разі наших побратимів віддати кровавому режиму Лукашенка. Так, дякую. Якщо можна, я прочитаю, так, без нічого про себе. Тут два листи. Да, дякую, пане Миколо, я прийняв ваше звернення. Обов'язково я його зареєструю. А ви зараз на якій посаді? Заступник начальника міліції по громадській безпеці. Якого району? Не району, а міста Києва. Ого, на повищення? А я вам зараз дам ще довідку про те, що я знаходжусь в зоні АТО, і ви тому самому пану передасте, Сашко. Да. Дай мені валізу. Значить, офіційно воно піде, оформлене буде, буде зареєстроване, прийняте до уваги і до адресата воно дійде відповідно. Да? Все, у мене капут. Ну, звернення про те, що наші люди, українці, разом з білоруським народом, особливо ті, хто мають статус політичного біженця, ті, хто, можливо, по якимось там переконанням, являються переслідуваними на своїй території. З цим треба, звичайно, розбиратися. Так, з опалу не можна це стверджувати. Для того ми взяли це звернення, щоб з'ясувати всі обставини і, звичайно, доставити його по місцю призначення. А міліція наразі хоче депортувати цих людей, чи що? Я не можу вам зараз нічого сказати. Я взяв його для вивчення. І коли ми з'ясуємо всі обставини, я попереджу ту особу Миколу Коханівського, який мені передавав, в офіційному порядку. Можливо, ми зустрінемося, можливо, це буде направлена відповідь офіційно, так як це згідно закону про звернення громадян. Пане Коваленко, ми маємо надію, що не буде так, як було за часів Януковича, коли одного з російських громадян прямо на виході з імміграційної служби нашої за сприяння правоохоронців ФСБшники просто пов'язали і вивезли звідси з країни. Я маю надію, що у нас все-таки пройшли якісь зміни. Я думаю, що ваша надія справдиться, такого, мабуть, не буде. Мабуть. Скажіть, будь ласка, ще одне слово, що зараз буде з цим листом, кому ви його передаєте? Цей лист я взяв офіційно. Зараз я особисто відправлю головне управління, проведу реєстрацію в установленому порядку, а далі він буде направлений за резолюцією начальника головного управління до місця з'ясування даних обставин. Представте, будь ласка, як звати ім'я, прізвище, посада? Заступник начальника міліції міста Києва, з громадської безпеки Коваленко Ігор Олександрович. А хто ці люди з вами, чотири чоловіка? Які чотири чоловіка? Ну от один з камери, Вадик Гумен. Я нікого не бачу, чотири чоловіка. Ваді Гумен, ви його дуже добре знаєте, вам не треба його представляти. Ну от, стоїть треба з комусь. Про чотири чоловіка розмова не йде, я більше нікого не бачу. А власне, чому до міліції саме це лист? Яке міліція має відношення до цієї справи? Я не можу сказати, чому саме до міліції. Коли пан Микола один і другий виявили бажання це зробити, я готовий вислухати будь-яке їхнє побажання. І обов'язок кожного міліціонера, мій зокрема, адекватно реагувати на звернення громадян, надавати всіляку допомогу і не допустити того, щоб даний матеріал не був розглянутий якимось іншим або взагалі не був розглянутий.